что ж, чернить еще? Не, нормально. И так черный бывает. Уже 8 вечера. Нам осталось 2 часа ждать. Нам осталось доехать на велике на Краснодар и все. Хули там полмесяца все. Некоторые кажут, что я энергетический вампир. 20:53. А тільки ще дзвонив водію, і він сказав, що буде десь через 3 години, хоч мав би бути через годину. Тобто в 12 часов ночі тільки виїжджав. Посмотрите на нього. Думачні, блядь, набагато такі. Скільки тобі пішлась пошив сумки? Ти подожди, ти шив їх, типа? Да. Вместе, дві сумки шив. Да. Сумочні. Я взагалі-то і штани ушиваю, понял? Привет. Здорово. Ти сам? Ні. Подивись, вдома, вдома. Тільки що приїхали, приїхали. Чувствую хребтом, що ми вдома. Под углом уже пришло. И вот мы с Артемом Ахтырским приехали в Харьков на машине. И сейчас я иду покупать билет дорогой. Пусть. Доехала до дома. Мы дома. Харьков, очень прекрасный город. Мы сейчас едем к Яру, потому что у меня поезд вечером. Должен ехать. Что за, блядь? Такая мне троцит. После стыд-контеста. Когда мы стояли там. То вы меня проебали, значит, я. Ну все, короче, я в Харькове, пацаны меня провожают, помогает велосипед. Положить, я еду домой. Яр мне тут помогает паковать. Сейчас 5 утра, я приехал с Долбона и собираюсь ехать, собираю велик, еду домой. Где-то часик крутить педали, я дома, потому что электричек так рано нет.
Господня Пасха, Пасха Христос визволитель. Все, дома, в Рівному. На, братан, не сфоткай, да? Давай. На, п'ятерик. Запись включи. Чё ты пыришь, чушка? Скажи. Ну, первый раз я вообще начинал пырить на тисе 20-летней. Типа натерти что-то? Ты таком делать, я-то ничего, вообще ничего не бачу, только с кизбаншуром пырить. Сначала обод в 4 местах лопнул сзади. Обод что? Потом раму попал. Бля, раму пополам сделал. Потом у них появилась Украина, тоже маленькая. Там тоже шатуны погнулись, педаль отпала, и рама лопнула. Блядь. Знаешь, расскажи це, як ти мені тільки що розказував, як ти, бля, на парапет банів дергав про кулак. Це просто ад. Ще раз, ну, розкажи, покажи. Парапет десь отакий висотою. Залітає переднім колесом, залетів і хотів заднім рулем підтягнути. Подтягиваю, ему на руль лопаюсь, значит, дыл и кулаком. Ой, бля, я не могу. Тупо кулаком в плитку. Ну да, наказал ей. Наказал? Чи цей, чуєш? Скажи, як ти, блядь, шпицею зробив натяжок. Ну, нормально тема. Просто за шпицею, без нічого, зробив натяжок. Ну, взяв шпицю, загнув за болт. Вот так под цепок, и оно типа за счет того, что спица пружинила, оно цепок натягивало. Но правда бывало такое, что спица взлетала, цепок взлетал, и все взлетало. Расскажи, ты сделал это и сразу типа бэкфлип пробовал? Ну да, я сделал це натяжок, погнал карьер, разгонялся. Взлетел цепок, взлетело все, и я взлетел между сиденьем. Спас мене. Чудо-защита яиц и жопы, поролон. Короче, яйца... 1 сантиметр. Яйца зажало меж седуха, а спас поролон. Не, все было в безопасности. Зажало только поролон. Зажало, но просто удара не было из-за того, что поролон. Короче, ты поролон всегда типа ставишь меж... Ну, чё, всегда. Все разы маленькую полосочку взял. Давай, короче, розкажи, що це, як на дьорті ти пригав. Це перший раз ти пригав, чи? Ну, накопали ми дьор такий, типа виліт, брилка, приземка. Ну, з гепом, короче. Да. Ну, що я почав тестувати, розганяюсь, короче, не долітаю сюди, на зв'язду. Ну, на зв'язду, короче. На зв'язду. Мене отриває пол штока, не повністю штока, тільки половина. Гне стакан і подшипники по всій приземці. Забрав потім. Да, в мене ще фотка є в контакті. Тобто шток тріснув, то внутрі стакану просто. Да, все внутрі лопнуло. Бля, і погнув стакан. А що за рану був? Що, Оскар. Оскар? На базарі купив. Бля. Я після 10 класу на стойці работав. А як руль, типу, розкажи, як руль ще, типу. Тріснув руль, а це чи з пружини, а там болт, стакан оторвало, болт, типу, як ти дьорнув баню, щось там. А, так. І болт видужав, я. Їду домой, короче, і винос базани такий сварний, дьоргаю через яму банік, у мене тупо винос отривається нафіг, тільки болт вдержав, який внутрі виноса. І це повезло, тут щось. А ще щось розказав, кусти впав, чи з саті їхав? А, ти з саті їхав десь? І вилку. Захотілося спасати. А, перед цим скажи, що ти вилку. О, скажи, типу, що всі поняли, що ти перед цим зламав вилку, і потім взяв одну і ще раз зламав, так як було, скажіть. Короче, в мене була вилка, я її зламав, пацанчик підложив мені, якась не валялась, не лежить. А скажи про те, як ти сламав, як ти катався, типу, ще з палкою внизу. Ну це ж я розказую перед цим. Так? Да? А, понял. Одна була моя, сламав, пацанчик підложив мені другу вилку, ну я взяв, там вилка, звісно, взагалі гарно була. Ну я катав, щоб мені стать захотілося. А загнав за себе дурі по бирку, щоб сидіти посадь. Їду, бах, рудаком поплив. Поплив рудаком. Встаю, думаю, що за фігня, недавно руль міняв, теж лопнув. Дивлюся, руль сілий. Ну, бля, що.
втыкаю в вилки, нога выпала, с короны. С короны нога выпала. Палку, палку вставил и поехал. Як нога могла з корони просто випасти? Що це за вилка така була? РСТ. РСТ? Це дар, типу, це? Там який дар, там взагалі колхоз технології. Ну, коротше, спав. Зато там штани алюмінієві, їх здав на алюмінії. 20 гривень получив. 20 гривень? Ще на ексбакерсі скажи, як ти, Степа, 20 гривень збував. Полгода чувак собрав 20 гривень. На ексбайкерсе, Артем сбыл, все-таки молодец. Разбейся, но добейся. Короче, я понял. Ладно, я выключаю. Все, короче.